і шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі тема я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині у цій студії ми дискутуватимемо на тему, що необхідно зробити, аби громади в контексті децентралізації були міцними, сильними, щоб кожен її мешканець мав достойне життя, незалежно від того, мешкає він у центральному селищі чи то у віддаленому селі, щоб комфорт і можливість реалізувати свої можливості, свої таланти, свої здібності був прийнятий, і щоб ці можливості максимум можна було реалізувати, не виїжджаючи далеко від рідної домівки, і щоб, як в тій українській приказці, наші люди могли реалізувати той принцип, де народився, там і пригодився. Про це все говоримо сьогодні у нашій студії з гостями. Знайомтеся, Тетяна Василик, депутат Хмельницької обласної ради, директор благодійного фонду зміцнення громад. Поруч з нею Світлана Карван, професор Хмельницького національного університету, експерт Європейської соціальної академії, та Каріна Руда, співавтор курсу кооперативної освіти. Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, я би хотіла повести сьогоднішню розмову в контексті підтримки і того, що необхідно зробити, аби наша профтехосвіта була справді базою для розвитку нашої економіки, базою для зміцнення громади і спроможності її реалізувати свої унікальні особливості, тому що наша земля і багата не лише розумними, красивими, працьовитими людьми, а й своїм потенціалом для економічного зростання і справді розвитку і добробуту для кожного. В успішних країнах профтехосвіта є отією базою для розвитку економіки. А от якщо поглянути на нашу країну, чого варто, що можуть чекати наші освітяни, які працюють в царині профтехосвіти, і яких змін оцей напрямок освіти, профільної освіти, варто було би актуалізувати, змінити, аби справді ті люди, які покидають стіни таких вузів, отримували можливість годувати свою родину, отримувати достойну зарплату, знайти себе і своє місце у цьому світі. Вітаю, пані Анно, і усіх шановних глядачів. Тема дійсно надзвичайно актуальна і болюча сьогодні для України, тому що українці славляться високим інтелектом, працьовитістю. Разом з тим ми бачимо, що багато підприємств, аби для того, щоб розвиватися і рухатися вперед, відчуває великий дефіцит кадрів. Разом з тим багато молоді особливо від'їжджає за кордон. Всі талановиті, активні ті діти, студенти, випускники, які насправді мають хороший інтелектуальний ресурс, шукають своє місце під сонцем, на жаль, не в Україні, а десь за кордоном, мріючи про дійсно здобутки і розвиток. Разом з тим Україна дедалі більше стає привабливою територією для розвитку бізнесу, для інвестування і створення нових підприємств. І ті інвестори, які приїжджають в Україну, вони в першу чергу розраховують на хороший кадровий ресурс, на потенціал, тому що все одно та заробітна плата, яка в Україні вважається хорошою, достойною, в Європі її рівень значно вищий. Тобто тут з однієї сторони вигідно вести бізнес, з іншої сторони можна було би створювати хороші робочі місця і розвивати певні підприємства. З огляду на децентралізацію це надзвичайно важливо, особливо для сільських територій, тому що їм потрібні надходження, наповнення бюджетів, які вони зможуть використати для розвитку інфраструктури, соціальної сфери своїх територій. І питання профтехосвіти стоїть надзвичайно гостро. З однієї сторони, те фінансування, яке йшлося з держави централізовано, на сьогоднішній день припинено. Профтехосвіта передана на баланси або обласних центрів, обласних рад, або ж на місцеві бюджети. І, відповідно, це фінансування суттєво зменшується. З іншої сторони, внаслідок застарілої матеріально-технічної бази, навчальних програм, далеко не завжди вимоги профтехосвіти відповідають
відповідають запитам бізнесу, підприємств, установ, організацій, які готові наймати працівників робітничих професій. І з третьої сторони, діти, які навчаються на робітничі професії, далеко не завжди вмотивовані взагалі на розвиток. Здавалося би, що училища, коледжі – це та непопулярна ланка освітнього процесу, в яку вступають ті, хто не зможе реалізувати себе, вступивши у вищий навчальний заклад. Хоча в Європі по-іншому, так? Мої вітання всім. Да, я хотіла би додати до слів пані Тетяні. Справа в тому, що розглядати освіту на сьогоднішній день неможливо від того оточення, яке є навколо. Дуже часто сьогодні звучать фрази, що у нас між освітою і між бізнесом, між підприємцями є дуже велика прірва. Насправді, та система, яка функціонувала ще у радянські часи, від неї залишилися залишки в освіті, і так різко і перебудувати неможливо за один рік. Ті реформи, які зараз проводить Міністерство освіти і науки України, вони якраз спрямовлені на застосування проєвропейської системи. У вищих навчальних закладах це кредитно-трансферна система навчання, яка орієнтується вже на нові дисципліни, ті предмети, які подібні до тих, що вивчаються за кордоном, на кількість годин, на практику, яка може бути використана і в наших умовах. Але що стосується профтехосвіти, то на сьогоднішній день ще закон про профтехосвіту у нас в Україні не прийнятий, він знаходиться на стадії розробки. І якраз це такий момент, коли можна врахувати деякі змінити рекомендації і щось змінити в останню хвилину, щось доповнити для того, щоб потім просто його не переробляти. І тут, на мою думку, дуже важливо прислухатися до бізнесу, до підприємців і залучити їх до цього процесу. Адже, перш за все, саме вони є тою ланочкою, яка має забезпечити робочі місця тим фахівцям, спеціалістам, робітникам, працівникам, які стануть завтра випускниками і прийдуть працювати до них на підприємство. І ми, з свого боку, хочемо запропонувати такий варіант, хочемо ініціювати такий процес, щоб і представники освіти, і представники влади, на бюджеті яких знаходяться ці навчальні заклади, і представники бізнесу сіли за стіл переговорів і разом знайшли спільні рішення, ті, які будуть корисними, виграшними для всіх учасників цього процесу. Власне, днями відбувся такий круглий стіл, таке обговорення. На що було спрямовані, яку ідею насамперед закладали, коли організовували такий заклад? Відповідно, у Хмельницьку відбулося дві панельні дискусії. Йшлося про співпрацю бізнесу і співпрацю профтехосвіти вищих навчальних закладів у двох таких ключових напрямках для розвитку Хмельниччини. Це легка промисловість і це сільське господарство. Фактично, два напрямки, які гармонійно поєднуються у перспективах, тому що дійсно є багато бізнесу сконцентровано саме в цих напрямках, є профтехосвіта, яка готує фахівців, є запити бізнесу, які потребують робітничих кадрів. І метою таких панельних дискусій було якраз обговорення сучасного стану розвитку бізнесу, його потреб і максимальна адаптація потреб одних і інших для пошуку вдалого компромісу. Зокрема, йшлося і про запровадження так званої дуальної системи освіти, профтехосвіти, яка би дозволяла безпосередньо студентам більше навчатися на підприємствах, здобувати, формувати уже своє майбутнє робоче місце, а працедавцю приглядатися до майбутніх співробітників і чітко визначатися, які компетенції мають бути розвинені у того чи іншого студента, аби гармонійно доповнити виробничий колектив. Власне, якщо говорити про сільське господарство, то нині вже ті трактори, які використовувалися, скажімо, 20 років тому, і нині ті комбайни, які
були на наших полях років 15 тому і нині теж вони вже різняться. І для того, щоб працювати на такій техніці, з такою технікою треба вчитися і вчитися по-іншому, ніж ще досі виписані ті програми. Разом з тим, наших людей, мені здається, нашу молодь, ну, за невеликим винятком, ніхто не вчить, як можна створити те робоче місце самому, і не обов'язково треба мати вищу освіту. Скажіть, будь ласка. Я би хотіла тут трошки додати. Справа в тому, що наш світ розвивається дуже стрімко. У 2011 році Німеччина за ініціативою бізнесменів, вчених і влади запропонувала новий підхід для підвищення конкурентоспроможності своєї промисловості. І з того часу цей етап розвитку промисловості став називатися Четвертою індустріальною революцією або Індустрія 4.0. Вони хочуть підвищити ефективність свого виробництва, створення конкурентоспроможної продукції за рахунок інтегрування кіберфізичних процесів у виробничі процеси. І фактично це є от такою еквівалентною складовою другої частини розвитку от світової промисловості, яку на сьогоднішній день називають інтернет речей. От в зв'язку з цим, відповідно, перехід на нові технології, на нові виробничі процеси, виробництво абсолютно нових матеріалів, продуктів, які з'являються кожний день, вони диктують і, відповідно, і інші вимоги до кваліфікації спеціалістів і фахівців. І саме цікаве, що ті технології, які можуть розроблятися сьогодні і на сьогоднішній день є актуальними, вони вже завтра можуть виявитися застарілими. І наші спеціалісти, наші фахівці, вони повинні готуватися до таких викликів у роботі і вміти адаптуватися, адаптувати свої здібності, професійні якості саме для потреб, ну, своєї галузі, де вони працюють. Абсолютно підтримую пані Світлану. І якщо говорити безпосередньо про сільське господарство, ми дійсно спостерігаємо дуже стрімку зміну технологій. Якщо колись, скажімо, агроном – це була людина, яка в кирзових чоботях ходила по полю, то сьогодні це людина, яка працює з надсучасними системами моніторингу, аналізу, роботи в полях. Тобто це картографія, це аналізи ґрунтів, це супутникова система спостереження і метеопрогнозів, які дозволяють вести дійсно точне землеробство. Усіма цими компетенціями повинен володіти фахівець робітничої професії агроном. Середньої ланки. І далі, можливо, дійсно, уже після того, після формування базових навичок, навчатися і підвищувати кваліфікацію як управлінця у вищому навчальному закладі. Тому надзвичайно важливим є не просто формування на базі училищ матеріально-технічної бази, де діти будуть проходити практику. Насправді, жодна держава не забезпечить настільки стрімкого оновлення тієї бази для відповідності сучасним тенденціям. Надзвичайно важливо дійсно співпраця закладу і бізнесу. Тому що суто на виробничих площах, на сільськогосподарських підприємствах, великих компаній, дрібних фермерських господарств, середніх, можна здобувати практичні навички і бути в курсі усіх сучасних тенденцій. А можна навіть просто скооперуватися, правда, і спробувати реалізувати ті ідеї? Так, надалі, на сьогоднішній день ті студенти, які закінчили університет, вони не повинні боятися нових технологій, нових модернізацій. Вони мають шукати якусь альтернативу довгому навчанню. Зараз є багато вебінарів, курсів, тренінгів, короткострокових навчань, де можна підвищити свої компетенції і бути класним фахівцем у своїй сфері. Тому варто йти до інновацій і бути лідером в даній галузі. Якщо говорити про от ваш курс кооперативної просвіти, як на вашу думку, що необхідно впровадити в нашій профтехосвіті для того, щоб діти, молодь, яка покидає стіни таких закладів, справді могла знайти себе, адже не обов'язково мати вищу освіту, і європейський досвід відомих, успішних підприємців світових показує, головне знайти свою нішу, знайти справу до душі і не обов'язково
Далі вже справді самовдосконалення, далі. Але це старт для успіху, він не обов'язково починається з диплома про вищу освіту. Мені здається, варто запровадити курс із мотивації, щоб навчити дітей мотивувати до змін, до руху. Вчити вчитися? Так, тому що хто вчиться все життя, той все знає. І ми мусимо це робити, щоб володіти новими технологіями і йти вперед, не зупинятися. І я думаю, що якщо ми запровадимо курс із мотивації і навчимо дітей шукати нові ідеї, нові технології, то наша країна буде на першому рівні в світі. Ну, Каріна скромно мовчить безпосередньо про свою діяльність, але їй є чим похвалитися, тому що ця молода активна дівчина впроваджує надзвичайно цікавий курс з кооперативної просвіти. Дійсно, на практиці переконавшись у тому, що, безумовно, надзвичайно важливо не просто займатися профорієнтацією у старших класах або під час навчання уже в якомусь подальшому професійному закладі. Дуже важливо починати цю роботу з мотивації, з формування майбутнього бачення професії ще у школі, в молодших і середніх класах. Зокрема, сьогодні Європейська соціальна академія, група ентузіастів, в тому числі і благодійний фонд зміцнення громад, напрацювали курси з кооперативної просвіти для молодших та середніх ланок школи, які дозволять дітям уже усвідомлювати, як вони можуть бути ефективними господарями на своїй землі? Що вони можуть зробити для того, щоб город приносив вдвічі, втричі вищий прибуток? Як треба господарювати у саду для того, щоб дійсно мати звідти додаткову користь? Як треба економити? Тому що це теж дуже важливо, як треба планувати сімейний бюджет, на що в першу чергу треба звертатися і як правильно харчуватися. Тому що, на жаль, особисто була свідком такого підходу до виховання дітей, коли бабуся збирає сир, молоко з села, везе електричкою або автобусом в місто, продає там ці продукти здорові і корисні для харчування, купує дітям чіпси, привозить сухарики, які можна вдома в печі насушити, привозить кока-колу, і це гостинці для дорогих, любих онуків. Тобто, цю систему мислення потрібно міняти, тобто, треба і саме в дітей. Абсолютно. І починати ще. І от такі напрацювання якраз описані у курсі, де дітям пропонується аналізувати, пропонується інший підхід до мислення і до планування свого життя. Я вважаю, що це ось дійсно таке унікальне напрацювання, яке повинно бути обов'язковим у ланці роботи з дітьми. Ще додам декілька слів. Дійсно, це важливо, адже ми побачили на практиці, що діти хочуть навчатися, тому що коли ми проводили тренінги в понад 60 навчальних закладах Хмельниччини, ми зрозуміли, що їм це цікаво. Було досить багато дзвінків на гарячу лінію, де діти дзвонили, питали, як виростити сад, як посадити полуничку чи картоплинку. І ми зрозуміли, що треба навчати дітей цьому. І тому у нас так виникла ідея написати курс. Тому що дійсно, з однієї сторони, можна полуничку вирощувати класичним способом, а можна зробити так, що ця полуничка буде родити півроку і давати великі врожаї. І за рахунок цього можна дозволити собі краще навчання, якісь ознайомчі поїздки, додаткові компетенції в цілому для всієї родини. Тобто дуже важлива оптимізація і доступ до сучасних знань, до сучасних технологій, які використовуються у всьому світі. На жаль, наші люди досить часто чекають субсидій, дотацій, пільг якихось певних від держави, чекають, що хтось прийде і навчить, хтось прийде і хтось дасть прийде роботу. І вирішить їхні не проблеми. Не буде, на жаль, такого. Ми самі це маємо робити. І ми повинні цьому навчити дітей, шукати шляхи оптимізації, розвитку, вдосконалення. Це те, що мотивує і дає гарний поштовх для подальшого добробуту. Власне, я буквально кілька слів хочу додати до слів пані Тетяни. От крім тих фраз, ще дуже часто звучить фраза «я хочу все і одразу».
Але треба зрозуміти, що та чудова картинка, ось ці от візуалізації і ці мрії, які є в людини, вони не можуть з'явитися нівідкуди. Дуже часто наші діти, вони через те, що батьки хочуть для них якогось найкращого майбутнього і забезпечують їм всім і доступом до інтернету, і якимись там благами. І вони забувають про те, що... І обов'язково дитина має отримати вищу освіту, так, вищу освіту, яку головне, що був диплом. Так? Трошки не звертають увагу на те, щоб дитину не перевантажувати, що дитина має вчитися і працювати. Я, до речі, з таким от стикаюся кожен день фактично, і я дивуюся, да, світ помінявся, да, зараз є там соціальні мережі, можна все вивчити, не встаючи там з диванчика. Але треба вміти працювати, треба вміти своїми руками, да, робити і привчитися до цього, бо саме праця може дати той поштовх до розвитку. І я з вами абсолютно згідна, що от ці от успішні люди, до речі, які там мільйонери-мільярдери і працюють в бізнесі, адже вони самі починали з самої найнижчої ланки працівника в корпорації або в компанії. І зазвичай батьки, да, успішні батьки, вчать своїх дітей, від починаючи, якщо це великий агрохолдинг, починаючи від того, що його син має спочатку винести гній від худоби, навчитися працювати там з тим, як правильно нагодувати, скажімо, і далі всі ланки процесу пройти. Вірно. От ми багато їздили, вивчали міжнародний досвід. Як правило, сімейний бізнес, заснований батьками, продовжують діти, починаючи з пелюшок. Якщо ми візьмемо якийсь італійський ресторанчик, як сімейний бізнес, там дитина разом з батьком, з матір'ю готують страви, прибирають заклад. Дитина залучена абсолютно до усіх ланок. Вона вчиться вести бізнес і паралельно здобуває певну професію, вдосконалює себе. Тобто це дійсно, це робота не заради диплому, а вмотивоване навчання. І в тому числі, якщо говорити, ну от зокрема в Польщі, Лоць, ми відвідували навчальний заклад саме системи профтехосвіти, де діти здобувають звання молодшого спеціаліста. Йшлося про підготовку косметологів, реабілітологів. У них на базі навчального закладу діюча клініка, де вони надають послуги людям. Тобто це не йдеться про якийсь певний експеримент, про якусь окрему лабораторію, яка відірвана від життя. Вони безпосередньо працюють. Створене бізнес-підприємство, де під наглядом викладачів діти, студенти надають послуги, вони одразу отримують, вони занурені у ведення бізнесу і вивчення своїх компетенцій. Це те, що сьогодні дуже потрібно Україні і Хмельниччині, зокрема. Ну, в Хмельницькому, на моїй пам'яті, я знаю лише один такий ліцей, де перукарі вчаться і мають свою учнівську перукарню. А от, власне, про новий погляд на профтехосвіту і як це реалізовується на Білогірщині у наступному сюжеті, далі ми продовжимо. Кількох дітей може вмістити кабіна вантажівки. З десяток – легко. Більше не пробували, бо не ставили за мету зафіксувати рекорд. Ціль екскурсії більш далекоглядна – продемонструвати дітям переваги роботи у сучасному сільськогосподарському підприємстві, щоб їм закортіло отримати відповідну освіту і повернутися назад у село. Ми показали молоді, особливо сільської місцевості, які умови праці ми створюємо, з якою технікою вони в майбутньому будуть співпрацювати, який фах, яке вибирати, яку професію, для того, щоб залишатися в селі, створювати молоді сім'ї, і тим самим ми збережемо село. Продовж літа реалізовувався перший етап програми «Кадровий потенціал». Його основу становили екскурсії провідними сільгоспідприємствами. Школярі з різних районів познайомилися зблизька із виробничими процесами, оцінили умови праці, поспілкувалися з робітниками і навіть випробували сучасну сільськогосподарську техніку. Дітям дуже сподобалося кататися на машинах. Серед старшокласників виявилося чимало охочих стати агрономами, ветеринарами і механізаторами. Багато з них хочуть вже працювати на цьому підприємстві. Вони вже задавали запитання, запитували, як, на кого можна вивчитися, щоб прийти сюди працювати. Другим етапом цієї програми буде саме власне проведення тестування і анкетування, на основі якого ми будемо знати, скільки діток хоче поступати в майбутньому, чи після 9 класу, чи після 11 класу у професійні навчальні заклади по різним спеціальностям, які пропонує особливості це агросектор. Третім етапом буде визначення кращих учнів шкіл, на основі яких буде складений список. Діти по цьому списку зможуть безплатно отримати навчання в профтехзакладах,
наших вищих національних закладах і в майбутньому працевлаштуватися в підприємстві. І четвертим завершуючим етапом, який закінчиться через 2 роки, де перші вже учні, які будуть навчатися у вищих навчальних закладах, будуть проходити теоретичну та виробничу практику на підприємствах, в яких в майбутньому будуть працювати. Власне, по суті, це приклад такого соціального підприємництва. В чому його філософія і як отакі процеси пов'язані з тим, що необхідно змінити в нашій профтехосвіті, зокрема? Дуже приємно бачити такий приклад на базі перлини Поділля Сергія Іващука. Насправді це є ось тим трендом сучасним, який дійсно дозволить розвивати сучасну Україну. Я в тому числі знаю приклад на базі корпорації Сварог Вест Груп, де не просто проводиться навчання таке, але і розробляються спеціальні курси саме з професії фермер, тому що у нас не навчають, на жаль, саме таких компетенцій, де були зведені навчальні програми і агронома, і інженера, і водія як транспортного вантажу, так і трактора, комбайна і так далі. Для того, щоб людина, яка отримує напрямки роботи, могла дійсно успішно вести своє господарство. Знаю багато прикладів, де йдеться про комплексний підхід. І, зокрема, дійсно, ми говорили про круглий стіл, про панельні дискусії от в об'єднаннях таких тенденцій. Соціальне підприємництво якраз передбачає не просто отримання прибутку бізнесом. Йдеться про те, що підприємство має продукувати речі, необхідні для суспільства, в тому числі отримуючи прибуток. І саме такі підходи дійсно дозволяють комплексно розвиватися територіям, дозволяють молоді отримувати мотивацію, чому вони не мають виїжджати за кордон, яким шляхом вони можуть бути успішними саме тут. Тому що, ну, знову ж таки, елементарна статистика. У нас є велика кількість банківських співробітників, юристів, економістів, які, на жаль, або торгують в магазині чи на ринку, або наймаються в охорону. Саме здобуваючи робітничі професії, є можливість повноцінна, як заробляти значно більше, ніж хороший електрозварювальник може отримати більше, ніж банківський працівник середнього. Однозначно. Середні. Тобто це мова йде про заробітну плату в 10-15, інколи 20 тисяч гривень. І знову ж таки, на базі набутих певних навичок і компетенцій можна створювати власний бізнес, відкривати майстерню, надавати послуги, займатися тим, що насправді сформує тебе як представника середнього класу України. А без цього стабільний економічний розвиток, на жаль, неможливий. Формування середнього класу – це ключова задача держави, економіки для повноцінного і сталого розвитку. Дуже класне, модне слово, але воно насправді є важливим. Без досягнення сталого, поетапного, поступового розвитку ми не зробимо моментальну соціальну і економічну революцію в нашій державі. Ще хотіла би підкреслити, що дійсно практика – це важливий ключовий момент, тому що знання – це так, як водій. Якщо він знає правила, це не означає, що він вміє їздити. Так, так само і в нашій роботі. І ми це побачили на практиці, наведу приклад, похвалюся трошечки, що на базі Плесенської ЗОШ ми проводили практичний тренінг. Ми разом з учнями висаджували горіховий кооперативний сад. І ми побачили, як діти із задоволенням це роблять. Вони не тільки прослухали курс лекцій, а ще й самі ручками посадили, побачили, як це робиться. А якщо я зробив сам, так, я ж піду так, його полю, то що є ще дерево однокласника, яке, ну, воно ж не може бути кращим за моє, ще більше. Тому що кожен учень попідписував своє дерево, повісив бірку, і тепер, коли ми приїхали другий раз, вони приходили і показували, а ось наше деревце, а ось тут перша брунічка, перший листочок, і це за цим спостерігати
тільки милуюся душа. А тим більше, коли дітям говорять, що це не просто важливо посадити і доглянути дерево, а важливо спланувати, що через 2 роки яблуко почне плодоносити, давати перші плоди. Далі це буде промисловий врожай. І за цей промисловий врожай, зокрема, можна купити мультимедійну дошку в школу, або провести інтернет, або разом поїхати по якійсь обмінній програмі кудись. Тобто, от таке стимулювання економічного мислення, воно є важливим. Воно працює у всьому світі. Ну, зокрема, ми вивчали програму Junior Achievement в Сполучених Штатах Америки, де діти з дитячого садочку вчаться рахувати можливий прибуток. Створюється гурточок, де діти, наприклад, роблять хендмейд листівочки, вони закупляють якісь певні матеріали, вони думають, на яке підприємство, чи ще кудись можна продати ці їхні вироби, що вони з того зароблять і що вони можуть зробити для власного розвитку, для якогось цікавого дозвілля, ще якось. Але головне, включається економічний підхід. Нам дуже важливо виховувати мислення дитини, що і як вона має розпоряджатися ресурсами для подальшого розвитку і вдосконалення. Скажіть, будь ласка, от якщо поглянути на нинішній стан профтехосвіти і на те, що хочеться змінити, то я розумію, що оці всі зустрічі, всі ці круглі столи мають лягти в основу чи то змін до якогось закону, для того, щоб все-таки на даному етапі можна було зробити так, щоб ідея сталого розвитку реально могла втілюватися в цьому сегменті. Тому що освіта – це знання, а коли ти знаєш, то ти, по суті, озброєний. Так, звичайно. Хочеться розказати про наш такий досвід, про пілотний проєкт, який ми вже запровадили. Тобто, для того, щоб робити зміни, мало говорити прості слова. Недостатньо виступати з трибуни. Треба, перш за все, власним прикладом, власним ентузіазмом показувати ті справи, які можуть до них привести. І ми не побоїмося похвалитися, що одну таку справу ми вже розпочали на базі Новоград-Волинського промислово-економічного технікуму. 20 січня 2017 року у нас там відбувся круглий стіл «Адаптація професійно-технічної освіти до потреб бізнесу». І це була зустріч представників і освіти, і громадських діячів, і представників Міністерства освіти і науки України, бізнесменів, підприємців. І була розроблена, запропонована така цікава концепція адаптації навчання, системи навчання студентів на основі співпраці бізнесу з освітою. Скажіть, це перший такий пілотний проєкт, який ми запровадили в Україні. Це був не просто підписаний меморандум, а у нас же була перша робоча зустріч, на якій були обговорені ці моменти, які ми би хотіли би змінити, запропонувати змінити, враховуючи і думку, і освітян, і думку громадськості, і безпосередньо, скажімо, і тих дітей, і тих батьків, які будуть навчатися в закладах. Що насамперед спиняє, так? Дозвольте, трішечки додам. Дійсно, надзвичайно хороший, корисний досвід. Це було на Житомирщині. Відповідно, на Хмельниччині ми плануємо продовжити уже більш комплексно такий підхід і підписання меморандумів, формування таких бізнес-партнерств. Нам надзвичайно приємно було те, що такий напрям роботи, увага до профтехосвіти, зініційовані в тому числі радником міністра освіти Голдою Виноградською. Це надзвичайно активна людина, дизайнер, громадський діяч, яка дійсно націлена на максимально ефективну роботу на рівні держави. На сьогоднішній день вона збирає такі окремі пілоти, окремі ініціативи і виступає з пропозицією про те, що на рівні Міністерства освіти буде створено пілотний проєкт, який дозволить навчальним закладам у партнерстві з бізнесом, якщо вони війдуть в цей пілотний проєкт, реформувати в довільній формі систему навчання, тобто дати ось такий карт-бланш на зміни. І на основі цих змін, на основі формування нової програми на наступний навчальний рік, сформувати, можливо, зміни в цілому до України, до системи профтехосвіти. Тому що, дійсно, як ми говорили, немає у нас сьогодні дієвого закону про профтехосвіту. І відчувається в цілому на рівні держави певна розгубленість. Куди рухатися? Що робити? І дуже здорово, що бізнес готовий
готовий в даному випадку протягнути руку допомоги міністерствам, уряду, установам і взяти суттєву відповідальність безпосередньо на себе, тому що він теж вмотивований здобути хороші професійні кадри для подальшого розвитку. З третьої сторони, здавалося б, об'єднані територіальні громади мали би бути безпосередньо найбільше зацікавленими в тому, аби їхні заклади профтехосвіти, ті, які знаходяться на території цієї громади, готували хороші кадри фахових фахівців середньої ланки для розвитку цієї громади. Що спиняє, що заважає? От, власне, здавали, бізнес хоче, наші стереотипи, що зупиняє, чи боїться? Насправді, якщо говорити суто про об'єднані територіальні громади, ну, варто враховувати те, що вони ще є дуже юними. Вони створені максимально рік назад, або ж півроку, або лише ось зараз у грудні частина об'єднаних територіальних громад провела вибори. І вони зараз знаходяться на етапі становлення, формування управлінських органів, вивчення можливостей, певних позицій. Це теж ось такий процес професійної адаптації і навчання саме управлінців. Брак, так? Абсолютно вірно. Є і брак кадрів, і брак бачення в цілому сталого розвитку громади. Тому що, як правило, очолюють об'єднані територіальні громади сільські голови, які управляли невеликою порівняно територією, де 2-3 села, де значні компетенції були віднесені, зокрема, освіта, медицина, на обласні і на районні структури. Зараз же вони це все формують самостійно. Їм треба навчитися управляти мінімальними потребами громади і поступово рухатися. І в даному випадку вони, безумовно, вмотивовані і зацікавлені. І їм просто треба пропонувати моделі. І в даному випадку роль саме громадського сектору, ініціатив бізнесу є для них дуже важливою. І ми готові бути, ми не просто готові бути, ми є тією компонентою, яка допомагає, підтримує і розвиває. Власне, про те, як допомагає Європа, зокрема Європейський банк реконструкції та розвитку в Україні розвивати малий та середній бізнес у наступному соціальному ролику, і далі ми продовжимо. Власна справа – це мандрівка. На перший погляд, від пункту А до пункту Б. Та насправді на шляху підприємця повороти, зигзаги, об'їзні дороги, чимало знаків питань. Хтось хоче вирости, але не знає як. Хтось працює 24 години на добу, але не досягає очікуваного результату. Хтось наслухався порад від сторонніх або родичів, та все марно. Ось чому десятки тисяч компаній натиснули на паузу, щоб зупинитися, подумати і звернутися до нас по ноу-хау, аби прискорити рух уперед. З допомогою зовнішніх консультантів ми втричі збільшили дохід фарфорового заводу, знайшли нові ринки збуту чаю, вивели на нові висоти бджільництво. Ми залучили галузевих експертів із усього світу, і вони підвищили продуктивність птахівництва. Показали міні-маркетам, як стати супермаркетами. Розвинули рибальство. Наші експерти надають допомогу в різних галузях. Від продуктів харчування та напоїв до телекомунікацій. Від будівництва до торгівлі та виробництва. Ми допомагаємо в розробці стратегії та маркетингу, консультуємо з операційних та організаційних питань, забезпечуємо енергоефективність, зводимо баланс і надихаємо підприємців використовувати нові технології. Нас фінансують десятки донорів. Ми – підрозділ Європейського банку реконструкції та розвитку, який щорічно інвестує десятки мільйонів у тисячі малих підприємств у 34 країнах, кількість яких постійно зростає. Ми ділимося своїм ноу-хау заради вашого успіху, розширення, розвитку. Готові прибути до пункту призначення? Ми знаємо як. До
Тетяно, я знаю, що не лише ви співпрацюєте як благодійний фонд, не лише з Європейським банком реконструкції і розвитку, а збираєте всі по крупинках інформацію, дані про різноманітні грантівські програми на рівні світовому, для того, аби допомогти тим громадам бути міцними, спроможними і справді досягти того і зрозуміти, що таке філософія того сталого розвитку і як це буде повернуте на благо для кожного мешканця цієї громади. Насправді, сьогодні інформаційний простір дає багато ресурсів і можливостей. З однієї сторони, звичайно, їх треба вміти знайти і використати, тому що, як правило, співпраця з будь-якими установами, ті, які дають безвідсоткові кредити, гранти, фінансують різні навчання, вони потребують певної спеціальної форми заповнення проекту. А проект – це свого роду така невеличка наукова робота, де має все якісно, професійно бути подано, аргументовано, прораховано. І сьогодні стається так, що досить часто громади або бізнес-установи, або освітні заклади не досить володіють професійною лексикою і не можуть виконати проєктну заявку на такому рівні, яка би була задоволена і підтримана. Через те наш фонд як безпосередньо бере участь в грантових програмах і залучає такі ресурси для розвитку Хмельниччини, Західної України, так і проводить системні потужні навчання в індивідуальному порядку, групові навчання для того, щоб людей навчити, як використовувати такі фінансові, інтелектуальні можливості і ресурси. Здавалося б, є класна ідея, так, але довести, показати, прорахувати, який той прибуток буде від реалізації її і підтвердити. Саме так. Mm-hmm. І от дуже цікаво той досвід, який сьогодні має Європейська соціальна академія, низка курсів, програм, де дійсно люди вчаться, як розвиватися і як мислити правильними бізнес-категоріями, проектними категоріями для того, щоб досягати успіху. І фонд дійсно тісно працює з академією саме в реалізації таких освітніх програм. Також, якщо ми говоримо про кооперацію, наш прекрасний партнер – це Український кооперативний альянс і як практична база, як навичка – це перший національний аграрний кооператив. Якщо це говорити про різноманітні аграрні технології і процеси розвитку територій, це, зокрема, аграрна компанія Сварог Вест Груп, яка дійсно дуже багато інвестує саме в сталий розвиток. І спільно напрацьовані програми, які сьогодні не просто дозволяють латати дірки, десь ремонтувати кран, який прорвало, чи перекрити дах. Це, безумовно, важливі речі, але вони не вирішують проблему в цілому. Нам важливо дати максимум вудок в руки людей для того, щоб вони самі вміли ловити рибу. І на це сконцентровано багато зусиль, які вже починають приносити певні плоди. Я би хотіла тут додати ще кілька слів, що громадська організація соціальна, Європейська соціальна академія, вона пропонує такі курси, такі тренінги, такі семінари, які пов'язані з підвищенням компетенцій. На сьогоднішній день таких тренінгів є дуже багато. І прописуються компетенції 2020. Це 10 основних навичок, які пропонує свій економічний форум в Давосі. Але наскільки можна використовувати і адаптувати ці компетенції в Україні, адже ми повинні враховувати, яка в нас і економічна, і демографічна, і соціальна ситуація. Тому ми розробили авторські курси. Це вже адаптовані до України, так. І ми додали до цих 10 компетенцій, які пропонує Світовий економічний форум, ми додали ще 5 таких важливих, які треба розвивати для українців, для української молоді, для того, щоб стати успішними в житті. Також ми пропонуємо курси по мотивації досягнення поставлених цілей, по лідерству.
і по підготовці і запуску стартапів. І ще один такий от цікавий момент, який от ми зрозуміли, проводячи тренінги, семінари і спілкуючися вже з студентами і з викладачами, які якраз також зацікавилися, викладачі в розвитку таких компетенцій. До речі, от якраз ви передали мені запитання. Ясно, що молоді, діти, вони завжди відкриті для всього нового. А от, до речі, щодо викладачів, щодо нашого старшого покоління, адже їм треба змінювати свої стереотипи, навчитися працювати по-новому, і це не лише в освіті, це і в медицині нині. Багато змін, багато реформ, які десь шкутильгають, десь разом з тим, десь на одну ногу, десь на дві, а разом з тим рухаються в освіті. Я тоді відкрию один невеличкий такий секрет, вже стикаючися, скажімо, з різними там возрастними групами. І аналізуючи от той досвід, який вже пройшов по семінарах, по тренінгах і по спілкуванню з представниками і громадськості, і освіти, і бізнесу, ми розробили такий цікавий авторський курс, який називається «Стратегія він-він в житті». Гарвардська стратегія він-він, стратегія ведення переговорів, яка відома у світі, ми адаптували її для використання в звичайному житті, для будь-якої людини. Чим же цікавий цей курс? Справа в тому, що на сьогоднішній день для вирішення складних задач час одиначок прийшов. Це час, коли може працювати тільки сильна команда професіоналів. Люди мають навчитися кооперації, не в тому старому розумінні цього слова, яке вкладалося, а кооперація, кооперейшн, як співпраця між людьми. Маємо це зрозуміти. І тому власні амбіції, власні емоції, які можуть заважати людям, їх потрібно позбуватися, мислити позитивно. І працювати так, щоб всі зацікавлені сторони і суспільство було у виграші, тому що він-він – це взаємний виграш, від якого всі учасники цього процесу, вони одержують найкращі, найбільші результати, ніж кожен з них одержав би окремо. Тому, будь ласка, ми пропонуємо співпрацю. І якщо дійсно говорити до системи він-він, якщо говорити про засвоєння нових компетенцій, в профтехосвіті, зокрема, тут виграють не тільки студенти, які будуть більш затребуваними на ринку праці і більш високооплачуваними фахівцями. Тут виграють і викладачі, тому що система дуальної освіти, як варіант, передбачає фінансування і фінансове стимулювання не тільки учнів, які проходитимуть практику, але і підвищення і додаткові надходження для викладачів, які безпосередньо курують практичними процесами, навчаннями на тих чи інших підприємствах. Тобто тут якраз система він-він гарно працює. Хтось такі ідеї сприймає на ура і є ентузіастами даної справи, і це надзвичайно приємно. З кимось потрібно більше попрацювати і переконувати, мотивувати, ну тому що дійсно не секрет, певна категорія людей дуже складно виходить з певної зони комфорту, навіть якщо ця зона комфорту дуже є мінімальною. Але десь переконання, десь гарні позитивні приклади, вони дають свій результат і свій ефект. Той, хто на сьогоднішній день стоїть на місці, а не йде вперед, він колосально відстає. І ось така конкурентне середовище навіть і в освітньому просторі, воно все одно більше чи менше, але мотивує до змін. І в даному випадку ми маємо бути оптимістами. До оптимізму ми маємо докласти максимум зусиль і рухатися вперед. Ну, власне, тут залишається сказати одне, що давайте на принципі кооперації об'єднаємо свої зусилля, вміння, навики і спрямуємо весь наш великий багаж у правильне русло, у правильний вектор розвитку. Я думаю, що нас все вийде. Ну, зрозуміло, треба починати з садочка, зі школи. Начебто так все відбувається, принаймні так прописано. А як правильно і чи на сьогоднішній день, чи бачите ви це, аналізуючи ті самі освітні програми, чи бачите ви, що освіта наша, зокрема профтехосвіта, спрямована на те, щоб знайти свою нішу, своє місце в цьому світі і навчитися правильно вести бізнес? Спілкуючись з одним із іноземців, який приїхав
жити в Україну, він запитала його, ти плануєш там працювати в тому напрямку, який от там розвивав в Америці? Ні, я буду шукати вас в Україні, вже це є. Я буду шукати ту нішу, якої у вас ще немає, яка ще не заповнена. Наші вузи на сьогодні дають можливість навчитися розуміти, де твоє місце. Мені здається, що тут йдеться уже про певну незворотну точку відліку, яка наразі включена. Йдеться про виживання навчальних закладів. Якщо вони зможуть трансформуватися, знайти бізнес-партнерів, адаптувати навчальні програми до вимог сучасного ринку і динамічно розвиватися, у них є перспектива і вони будуть рухатися вперед. Ті, які, на жаль, цього не зроблять, вони просто приречені на вимирання, як не жаль про це говорити. В цілому система профтехосвіти мусить бути реформована, тому що цього вимагає ринок. Раз є запити, значить обов'язково мають бути пропозиції. В якому це форматі буде? Чи це будуть класичні заклади, які адаптуються, і це було би чудово? Чи це, можливо, буде якась додаткова компонента із підвищенням певних окремих кваліфікацій, як це пропонують громадські організації, десь, можливо, бізнес-школи? Це теж повинно мати місце у нашому житті. Просто іде наразі природний відбір. І хочеться закликати усіх освітян рухатися разом і мати гарні результати. Що ж, хочеться сподіватися, що справді наше життя, наші ті зміни, які відбуваються нині, приведуть до того, що буде те розуміння і усвідомлення, що для того, щоб рівень добробуту кожного з нас був комфортний, бодай частково наближений до загальноприйнятого в Європі, для цього треба рухатися, не стояти на місці, сприймати нову інформацію і намагатися спільними зусиллями зробити наше життя більш комфортним, більш якісним і таким, щоб на його основі, як на тій стартовому майданчику, наші діти змогли реалізувати ще більше своїх можливостей, а ми змогли їм в цьому допомогти. Дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. На сьогодні вона вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.